Доброго вечора! Як завжди, у цій порі щосереди в ефірі телеканалу «Віта» ток-шоу «Ліцеїст» вас вітає. Людина, яка цікавиться всім, що відбувається навколо неї, і з радістю береться за будь-які починання, обов'язково змінить цей світ. Ну що, саме з такими людьми поговоримо? Блок «Юний лідер» далі! Членом громадського представництва міських дитячих омбудсменів 4-ї каденції. Сьогодні по традиції розповідаю про нашу діяльність. Усі ми знаємо, що наближається кінець навчального року, а це означає, що незабаром шкільні довгоочікувані літні канікули. Також ми знаємо про те, що при школі діють літні табори для дітей 1-4 класів, де дітки мають змогу відпочити після важкого навчального року. Ми, як омбудсмени, плануємо працювати і надалі, а саме ми плануємо проводити проект «Право для наймолодших», це проект ще третьої каденції міських омбудсменів, де будемо розповідати дітям про їхні права та обов'язки. Ми плануємо розподілятись по дві групи і приходити до діток і розповідати їм про право для наймолодших, власне. Ми вважаємо, що це є дуже корисним і цікавим проектом. Для дітей це дуже захоплююче, тому що ми їм розповідаємо це все у ігровій формі, за допомогою різних картинок, відео із мультфільмів, за допомогою ігор. Ось, дуже це цікаво все проходить. Також у найближчий час ми плануємо зібратися і поговорити про, підвести, можна так сказати, підсумки усього навчального року і те, що нам вдалося зробити за цей рік. Най, скажи, а хто буде безпосередньо брати участь в цих іграх з дітками? Омбудсмени вашої каденції. Так. А щодо міської організації «Лідер»? Ні, це тільки проект омбудсменів. Ну що ж, проблеми активної молоді обговорили, а далі час попрацювати. Профорієнтаційний блок далі. Ну що ж, у нашій студії сьогодні присутні особливі люди. Це представники професії, яка забезпечує спокій і добробут у наших оселях. Будемо знайомитись. Це Василевський Євген Віленович, начальник відділу організації заходів цивільного захисту України у Вінницькій області і полковник служби цивільного захисту. Курінна Ірина Володимирівна, прес-офіцер даної служби України у Вінницькій області і капітан служби цивільного захисту. Ну і традиційно психологічний супровід нашої передачі забезпечує представник Центру розвитку персоналу «Геліос» пані Ольга Сенкевич. У мене перше запитання до пана Євгена. Ми знаємо, що у 2012 році службу МНС України було реорганізовано у Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Скажіть, як змінилися, власне, ваші повноваження і що взагалі входить до обов'язків держслужбовців вашої структури? Доброго дня. Ну, насамперед, Державна служба України з питань надзвичайних ситуацій – це основою її составляє оперативно-рятувальна служба. Це насамперед оперативне реагування на можливі надзвичайні ситуації, запобігання цим можливим ситуаціям і, безумовно, ліквідація наслідків тих наслідків подій, які можуть виникнути в разі виникнення цих подій і надзвичайних ситуацій на території нашої області. Структурно державна служба фактично в кожному обласному регіоні створена нашої держави, насамперед у нас в Вінницькій області створено управління державної служби. Система створена таким чином, що в кожному районному центрі у нас є наш підрозділ, який безпосередньо за телефоном 101 реагує на події чи ситуації, які виникають на тій чи іншій території. А розташування розподілено таким чином, щоб можна було в найкоротший термін з максимальною швидкістю і використавши найменший час надати допомогу людям в тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій події, яка там, де людина потребує допомоги. Пане Євген, скажіть, а от які взагалі ситуації чи випадки траплялися за час вашої роботи в організації? Найцікавіші? Найцікавіше сам. Справа в тім, що надзвичайних подій і ситуацій було дуже багато. Є і дуже складні були ситуації, які спіткали нашу область. Є і ситуації такі, що
Ну, насамперед, це, можливо, допомога людям похилого віку, там, де вони не можуть відкрити двері, чи не можуть зайти, чи вийти. Навіть були такі випадки, де і тварини там, домашні вилазять на дерева і потребують допомоги і з тим, щоб приїхали і зняли. А складні такі події, які спіткали нашу область, можливо, ви пам'ятаєте, це 2008 рік, коли в нас була повінь. Це на території фактично трьох районів: Мурованокуриловецький, Могилів-Подільський, Ямпільський район, коли внаслідок таких от затяжних зливових дощів на території Західної України були наповнені і переповнені річки, Дністер безпосередньо, який стосується нашої області, і дуже багато було постраждалих. Навіть до сьогоднішнього часу не повністю вирішене питання компенсації і відновлення тих об'єктів, таких капітальних, я маю на увазі, це і захисні дамби, і мостові переходи, і споруди, де досить потребує великих вкладень. Пане Євген, маю маленьке уточнююче запитання. От ви щойно розповідали про те, що, наприклад, у нашій, наприклад, Вінницькій області надають допомогу тваринкам. Я не пригадаю вже, у якій області, про яку область саме йшлося. Я читала в інтернеті у новинах про те, що в якійсь області не було надано допомогу тваринкам, які потрапили під обвал, і служба МНС вона відмовлялася виїхати на виклик. Я знаю, що в Америці, наприклад, це є нормою. Як у нашій Вінницькій області вирішують такі проблеми? Значить, по-перше, на всі такі виклики у нас створений оперативно-координаційний центр, який всі виклики приймає під запис, аудіозапис. І фактично, якщо людина звертається і є якась відмова, вона не може бути незаміченою. Тобто керівництво управління в будь-якому випадку потім може зреагувати на даний виклик. Але, по крайній мірі, в Вінницькій області всі виклики, які приходять на службу 101, вони не залишаються без уваги, поза увагою. Ну що ж, ви мене заспокоїли, а студія вже має перші запитання. Доброго дня, мене звуть Коба Юлія. Скажіть, будь ласка, от як майбутнього абітурієнта, мене цікавить таке питання, де навчаються в вашому такому досить нелегкому ремеслу і наскільки це відрізняється від освіти за кордоном? Я зрозумів, дякую за запитання. Насамперед, на території України у нас існують три основних заклади навчальних, де навчають фактично професії рятувальника, професії пожежника. Насамперед, це такі навчальні заклади, як Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, це перший інститут. В самих Черкасах знаходиться Львівський державний університет безпеки життєдіяльності у Львові і Національний університет цивільного захисту України в місті Харків. Там підготовка здійснюється за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр за напрямком підготовки пожежна безпека та цивільний захист. Скажіть, а от крім звичайних, наприклад, предметів, які там ми вивчаємо усі, математика, українська мова, які профільні предмети вивчаються майбутні рятівники вашої служби? Профільні вони вже будуть безпосередньо після вступу вивчати, а для, я думаю, цікаво, що ті, хто виявили бажання поступати, то вони повинні зареєструватися на тестування по предметах: українська мова і література не нижче 124 бали, математика – це профільний, сертифікат не нижче 140 балів і фізика – сертифікат не нижче 124 бали або хімія. Скажіть, будь ласка, можлива подальша практика за кордоном? Безумовно. Наскільки я розумію... І на сьогоднішній день, по крайній мірі, практикується таке питання, як обмін досвідом, і групи виїжджають за кордон. Так у нас виїжджають і в Польщу, і в Францію, і в Грузію навіть. Ми їздили в цьому році, у нас був такий момент обмін досвідом. А по навчанню тим паче. До моменту обміну досвідом ми повернемося трішки згодом. Ми також хотіли про це розпитати. А зараз я хочу запитати про те, що, як я розумію, взагалі професія рятівника, вона є більш чоловічою. А сьогодні у нас у студії сидить прекрасна панянка, пані Ірина. Пані Ірина, скажіть, чому ви вирішили пов'язати своє життя з такою доволі складною і чоловічою професією? І як вам вдалося себе у ній віднайти та реалізувати? Дуже дякую за запитання.
Ще раз всіх вітаю і рада бачити в цій студії. Справа в тому, що це досить суб'єктивне і стереотипне враження, що професія рятувальника чоловіча. Звичайно, коли мова йде про фізичну силу чоловіка, коли він йде під завали, він йде в пожежу і виносить звідти тендітну дівчину, або ж маленьку дитину, або ж навпаки, ще більш кремезнішого чоловіка і дає йому нове життя, тоді ми дійсно в нашій уяві постає кремезний справжній герой-рятувальник. Але не потрібно забувати про те, що наша служба – це цілий комплекс, це дуже велика і розгалуджена структура. І особисто у мене таке бажання з'явилося саме піти до цієї професії у 9 класі, в той час, коли я стала учасником дружини юних пожежників. Справа в тому, що у нас в області активно діє рух, який допомагає дітям шкільного віку набувати навичок рятування, навичок забезпечення безпеки життєдіяльності і також розповідати про цю професію і про основні правила у формі гри. Те, про що ви сьогодні говорили, те, про що ви будете навчати діток, ваші омбудсмени, це вже існує дуже давно, вже 50 років існує цей рух на території України. Так от, ставши учасником цього руху, ти більше стаєш ближчим до цієї професії. І ти бачиш, наскільки люди, які, здавалось би, несуть звичайне чергування, вони насправді здійснюють справжній, як я його називаю, буденний героїзм. Тобто кожного дня вони виїжджають на виклик, і вони не знають, як там все складається. Вони ризикують своїм життям заради життя інших. Це була можливість в той дитячий час для мене оспівувати в піснях. І потім сьогодні ми з вами знаходимося напередодні дня катастрофи, яка сталася в Чорнобилі 28 років тому. Зараз в цей час всі дні згадуються про це. Тож хочеться сказати, що у мене виникло величезне бажання вступити саме до вузу, коли я детальніше дізналась про особисті історії перших героїв. Це були дуже молоді хлопці, які фактично собою закрили весь світ. І потім, по завершенню навчального закладу, в мене ніяких питань не стояло, я обрала заклад, який носить ім'я героїв Чорнобиля в Черкасах, і вирішила, що про цю професію потрібно розповідати. Тобто місце жінки – це місце пропагувати, місце, аби запобігти, щоб не доводилось рятувати і допомагати. Крістіна, твоє запитання. Доброго вечора. А що саме входить в ваші обов'язки? Оскільки я представляю прес-службу нашого управління, одним із напрямків є, звичайно ж, взаємодія із засобами масової інформації. Тому що саме через четверту гілку влади ми можемо доносити всю інформацію і необхідні правила, як же ж запобігти лиху чи звичайні і надзвичайні події у побуті. Це перше. Одним із моїх улюблених напрямків, і він дає можливість проявити весь креатив і долучити до любові до цієї професії і решту, це є робота із дітьми, зокрема. Тобто різноманітні креативні проекти, фестивалі, конкурси, акції, все-все-все-все, що можна тільки придумати, аби, перше, пропагувати професію рятувальника і, найголовніше, запобігати надзвичайним подіям і ситуаціям, це і є основні напрямки роботи, зокрема, відділу пропаганди і прес-служби в цілому. Пані Ольга, тоді у мене запитання до вас. Скажіть, а чи взагалі стать людини впливає на вибір професії, чи все ж більше залежить від характеру людини? Ну, конечно, больше зависит от характера, но есть такие профессии, действительно, которые, несмотря на то, что у нас сейчас стирается грань между мужскими и женскими профессиями, есть профессии чисто мужские, потому что, вот, например, те же пожарные, да, уже, как говорила Ирина, а женщины все-таки, они хрупкие, да, и вынести большого мужчину из горящего дома ей будет достаточно сложно. Плюс профессия вот пожарника, она требует очень сильной стрессоустойчивости. Женщины, ну, они такие, скажем так, они очень эмоциональны, да, и вот тяжело достаточно будет переживать вот такие вот ситуации. Плюс мы все помним, что женщины рано или поздно становятся мамами, да, а эта профессия очень опасна. Поэтому действительно есть ряд профессий, которые считаются сугубо мужскими. Но тем не менее в таких службах женщины могут работать, да, как в пресс-службе, есть же там те же бухгалтера, есть диспетчера, которые принимают звонки. Соответственно, если женщина хочет быть причастна, да, к этой службе, она может идти вот, ну, в такие направления. Я хочу трішечки додати, пані Ольга, справа в тому, що ну, в загальних поняттях я, в принципі, можу з вами погодитись, але коли мова йде про емоційність і про стресоустойчивість, так, про стресостійкість, то хочеться сказати, що саме жіноча емоційність,
саме подача тієї інформації, яка сталася з тією чи іншою сім'єю, родиною, дитиною, людьми, вона дає можливість інших застерегти більш ефективніше, ніж би це було з уст чоловіка, сухо, фактично, реально. Зрозуміло, що раціонально, безумовно, і безумовно дуже професійно. Але саме от така жіночий такий підхід, він більш такий проникливий. І хочеться сказати, щоб не склалося таке враження, що жінка у цій професії – це лише такі якісь обхідні шляхи. Та? То там десь папірці перекладати, гарно ходити по коридорам у формі і на тому все. Насправді у нас жінки виїжджають також на ліквідацію надзвичайних ситуацій. І оскільки ми представляємо прес-службу, тобто взаємодіємо з засобами масової інформації, ми маємо цей матеріал спершу відзняти, відфотографувати. І не завжди журналісти можуть приєднатися до нас, наприклад, в першій, в третій годині ночі. Тобто всі ці виклики жінки у нас чергують в оперативних групах і здійснюють все це на рівні з чоловіками. Ну, а вони нам фізично допомагають. Скажіть, от зараз у школах існує такий предмет, як захист вітчизни, він включає у себе основи медичних знань. І, наприклад, учні нашого ліцею, які навчаються саме на медичному відділенні, вони мають змогу проходити практику у лікарнях. Скажіть, а от студенти вузів, які будуть працювати у вашій службі, вони мають змогу практикуватися у лікарнях? Справа в тому, що навчаючись у наших вузах, є профільний предмет, та про який ви говорили, зокрема, цікавились, які ж із них є. Одним із них є медицина катастроф і надання екстреної медичної допомоги. Це дисципліна, яка вивчається протягом 5 років навчання у виші. Більше того, я хочу зазначити, що в нас на території Вінниці є професійне училище цивільного захисту від Львівського державного університету. Тобто, бажаючи здобути освіту в училищі, вони також можуть це зробити, не від'їжджаючи далеко від нашого міста. І навіть навчаючись в училищі 2,5 роки, вони також проходять профільний курс по медицині катастроф і по екстреній медицині. А потім стажування, відповідно, уже і на швидкій допомозі, і у відділенні медицини катастроф нашого міста. Шановні колеги, прошу. Доброго вечора, Шинкарук Ольга. Відомо, що дана професія дуже, дуже важкою не тільки фізично, а й психологічно, тому хочеться запитати, чи проходять люди, які навчаються, якісь курси по тому, як залишатися морально стійкими? Ну, я хочу на ваше запитання відповісти слідуючим чином. На сьогоднішній день, безумовно, ті ситуації, які виникають, вони тягнуть за собою різноманітні стреси, незалежно від того, чи пожежа, і виїхали пожежні, чи то люди виїхали на розмінування, чи виїхали на інші якісь надзвичайні події, чи, не дай Бог, ситуації. Але в цілому в державі передбачено питання реабілітації цих людей. І на сьогоднішній день у нас на безкоштовній основі особи, які виїжджають на різного роду надзвичайні ситуації чи події, на протязі року мають право на безкоштовній основі. У нас є санаторій Одеський, де на протязі, якщо мені пам'ять не обманює, то на протязі, по-моєму, 2 тижнів, вони проходять реабілітацію. І там їм надається психологічна допомога в відновленні тих, можливо, якихось моральних, фізичних. Тобто вони проходять оздоровлення. Ну, а вступники до вишів нашої галузі, і не тільки до вишів, також до училища і до ліцею, який також є у нашій структурі, вони, звичайно ж, проходять спеціалізовані тести при вступі на психологічну придатність саме до цієї професії. Пані Ірино, ми знаємо, що у вас навіть є служби, які займаються розробкою проєктів, які знайомлять учнівство з особливостями вашої професії. У нас є зараз можливість переглянути відеосюжет, я думаю, після якого ви нам все розповісте детальніше. Стартував 18-й обласний чемпіонат дружин юних пожежних, участь у якому взяли 11 команд з різних міст Вінницької області. Відкрили свято на території Вінницького вищого професійного училища цивільного захисту, де розмістили учасників на час проведення конкурсу. З 10 по 13 червня для них діяла спеціальна програма культурно-розважальних заходів, конкурсів, екскурсій, змагань.
фестиваль проводиться за підтримки управління Держтехногенбезпеки, територіального управління МНС, управління освіти та науки, управління у справах сім'ї та молоді та управління культури і туризму. Цього року участь у заході взяли команди з міст Вінниці, Козятина, Могилів-Подільського, Гайсина, Жмеринки та інших районних центрів. Пані Ірино, вам слово. Ну що ж, дійсно, це сюжет із мого улюбленого фестивалю «Дружин юних пожежників», який проходить у нас на теренах нашої області. І дійсно, це один із тих напрямків, які я вже казала, займається організацією, якого займається наше управління, зокрема, підшефний захід прес-служби управління. Що стосовно цього фестивалю, хочеться сказати, що наша команда, збірна команда Вінницької області, минулого року на всеукраїнському фестивалі «ДЮБ», який відбувався у місті Євпаторія, взяла головний приз, стала володарем гран-прі фестивалю серед 27 областей нашої країни. Це величезне досягнення, ми до цього дуже довго йшли. І насправді сьогодні цей фестиваль, він поєднує і творчих дітей, і дітей фізично і морально загартованих. Яким чином? Там є дві частини змагань. Перша частина змагань – це літературно-музична композиція, де ваші однолітки і навіть молодші за вас набагато діти показують на різну тематику виступи, віршовані, пісенні щодо розкриття теми домашнього завдання. Тема домашнього завдання може бути абсолютно різноманітна з галузі безпеки життєдіяльності, професії рятувальника, зокрема. Наступним етапом є знавці пожежно-рятувальної справи. Тобто реальні знання свої, вони дають відповіді на питання, які часто вивчаються на першому курсі наших навчальних закладів. Тобто рівень підготовки наших учасників руху можете собі вже уявити. Також є наступний етап – це фізична підготовка, демонструється наших учнів, де вони вже, наших учасників, де вони вже показують, наскільки вони вміють переправлятись по навісній переправі, в'язати рятувальні вузли, надавати першу медичну допомогу при різноманітних ситуаціях, які можуть скластися, там, наприклад, при травмуванні тих чи інших частин тіла і так далі, тому подібне. Тобто це такий комплексний захід, комплексний фестиваль, і найосновніше і найпозитивніше є те, що він охоплює абсолютно всю область, навіть найвіддаленіші райони та села. Ліцеїсти, прошу. Здравствуйте, Полюшко Екатерина. Я все-таки хотіла би вернутися к вопросу, или вот как задавала у нас девушка, да, что есть ли какие-то предметы, которые но вырабатывают определенную психику. Вы говорили, есть тесты при вступлении и уже реабілітація какой-то вот середины. Вот объясните, как она происходит. Є предмети, звичайно. Я вам хочу сказати, що це не просто предмети. Це весь комплекс навчання у навчальному закладі нашої структури. Він направлений на те, щоб виховати справжнього офіцера, справжнього рятувальника і, зокрема, виховати його і стресостійким до надзвичайних подій і ситуацій. Окрім того, що вивчаються теоретичні профільні предмети, курсанти з першого курсу буквально беруть участь у різноманітних навчаннях разом із рятувальниками. Це перше. Тобто вони відчувають відразу себе причетними до ліквідації надзвичайних ситуацій. Наступне. Під час навчання є такий відділ у підготовці, як проходження психологічної смуги. Тобто створюється певна як смуга з перешкодами, да? Вам це відомо, тобто в спорті. Це точно ж така, за таким самим принципом зроблено, але ця смуга побудована із... курсант повинен пробігти через палаючу територію, повинен пройти, проповзти через задимлений тунель, повинен при цьому всьому зробити це дуже вчасно і ще й врятувати потерпілого. Плюс у нас є в програмі навчання підготовка газодимозахисника. Це відбувається на першому курсі. У задимлену темну камеру, в лабіринт, заходять по троє, так як це роблять дорослі рятувальники під час рятування, заходять по троє курсанти і починають шукати там потерпілого. Тобто
перевірили по плану і туди вже пішли, там не видно абсолютно нічого. Тобто весь цей буквально по частинці, ви розумієте, да, це я так вам дуже коротко і дуже такі основні яскраві моменти, але весь цей процес, він насправді гартує випускника і вже на п'ятому курсі по завершенню це абсолютно професійна людина, яка готова приступити до самостійної ліквідації, прийняття самостійних рішень. Скажіть, а ви володієте інформацією про те, наприклад, у чому, чи відрізняється взагалі підготовка ваших зарубіжних колег із нашими, наприклад, українськими? Адже ми знаємо і бачили у вас на сайті, що ваші іноземні колеги, вони приїжджали в Україну і влаштовували навіть тренувальні змагання. Ну, справді, як було вже сказано Євгеном Віленовичем, що існують спільні програми. І з Польщею, і з Францією наші курсанти разом із курсантами Польщі та Франції проводять спільні навчання. Також це програми, спільні програми навчання. Можливо, дещо підхід до виховання рятувальників трішечки інший. Але сам принцип, він не відрізняється абсолютно, тому що і у них, і у нас хлопці і дівчата живуть в казармах, так, в казарменому положенні, тобто живуть в курсантських гуртожитках. Вони певною мірою обмежені, на відміну від інших студентів, у проявленні своєї там волі, вільного часу і так далі. Тобто це відразу дисциплінує. І всі профільні предмети абсолютно, воно єдине, чим може відрізнятися, це, можливо, якимось технічним оснащенням, певною мірою, тому що там використовується один вид апаратів і техніки, у нас, можливо, на практиці використовується інший, але під час цих спільних навчань наші курсанти діють злагоджено точно так само, як офіцери. Це свідчить про те, що кінцевий результат залишається незмінним, високопрофесійним. Євгене. Доброго вечора, Сичевгеній. А чи надає держава якісь пільги працівникам і чи відзначає як особливий підрозділ? Я ще раз прошу. Чи надає держава якісь пільги працівникам? Я зрозумів. Значить, безумовно, пільги працівникам оперативно-рятувальної служби державою, законами держави нашої передбачені. Насамперед, на сьогоднішній день існують такі пільги, як комунальні платежі. Існують пільги по вислузі, тобто людина може звільнятися з служби, прослуживши 20 років, причому стаж навчання також зараховується в загальний стаж. Після 25 років людина отримує статус ветерана, і безумовно під закон про ветерани вони мають пільги. А безпосередньо також рятувальники, які виконують задачі по знешкодженню вибухонебезпечних предметів, вони мають право отримувати статус учасника бойових дій. Відповідно до закону України про статус учасника, вони користуються пільгами загальнодержавними. Ліцеїсти, наступні запитання. Доброго вечора, Моргін Артем. У мене виникло запитання. На сайті мене з України я побачив, що є консультаційні центри. Де саме вони знаходяться у Вінниці і з якими запитаннями можна звертатися туди? Абсолютно правильно ви замітили. У нас в управлінні ДСНС України у Вінницькій області так само створений консультаційний центр. Він створений за адресом 600-11. Туди може зайти будь-яка особа, будь-яка людина з питаннями, що стосуються нашого напрямку діяльності, будь-то з пожежного напрямку чи з рятувального напрямку. І також у нас існує в прозорому офісі наш представник, також в міськвиконкомі, приймає всі заявки, питання, які стосуються і виникають, верніше, у наших громадян, громадянства. Що я бачу, наша пані Ольга засумувала, у мене вже є до неї наступне запитання. Скажіть, а чи може людина без спеціальної освіти працювати у службі МНС? Адже, ну, якщо вона, наприклад, відчуває, що це її життєве покликання, але немає. Мені сложно ответить на этот вопрос, потому что я с таким не сталкивалась. Раньше я знаю, что требовалась, да, служба вроде в армии, какие-то были профильные курсы. Я думаю, что все-таки лучше специалисты. Вот. Пані. Чаще сталкивалась. А вас цікавить, дивлячись, який профіль, вас саме цікавить виконання завдань. Справа в тому, що в будь-якому випадку для здійснення практичних відпрацювань, та для надання практичної допомоги людина повинна пройти спецпідготовку в будь-якому випадку. А що стосується, наприклад,
такого підрозділу, як фінансово-економічний відділ, то там є спеціальна освіта, але, звичайно ж, їхня профільна. Через те структура надзвичайно велика, різногалузева, і тут питання стоїть в іншому, який напрямок вас цікавить. Женя. А які основні вимоги при працевлаштуванні на роботу до МНС? Прошу, шановні експерти. Працевлаштування для цивільних? Так. Ну, загальні підстави. Чи не могли б ви нам конкретніше розказати на загальних підставах? Адже я думаю, що я і мої однолітки недостатньо розуміємо ще у цьому. Тому... Значить, насамперед, наша структура передбачає працевлаштування для випускників навчальних закладів. Тобто ми насамперед працевлаштовуємо курсантів-випускників з наших навчальних закладів. А про те, що казала Ірина, це стосується суто питань забезпечення фінансової діяльності або там окремих пару напрямків. В цілому ми забезпечуємо працевлаштуванням курсантів, студентів наших навчальних закладів. Колеги, наступні запитання. Пані Ольга, скажіть, а які перспективи у пожежників? Наскільки я знаю, то такі же, як у воєнних, да, якщо випускаються з вишек на учебних заведеннях, то це вже офіцерами ребята входять, правильно? Ну, да, і, соответственно, як воєнний строїть кар'єру, точно так же строїться кар'єра і, в даній службі. Ліцеїсти, прошу. Так, я маю ще одне запитання про практику. У нас щорічно в школі проводиться евакуація, і у нас в школі ідуть умови надзвичайної ситуації, ми шикуємось на стадіоні, нам показують, як правильно бинтувати якісь поранені ділянки, як правильно гасити пожежу. І хочеться запитати, чи вважаєте ви такий вид роботи доречним? Це безумовно не те, що доречний, а необхідний вид роботи. Я вам хочу сказати більше, що минулого семестру навчального, так, восени, в рамках тижнів безпеки життєдіяльності усією областю вперше прокотилася хвиля такого заходу, як безпека бренд мого життя. І це був такий проєкт, який охопив абсолютно всі навчальні заклади. І от на кшталт того, що ви щойно перерахували, так, коли проводиться загальна евакуація учнів. Окрім того, учні ще формували презентації мультимедійні для молодших школярів, де практично було зображено і показано дії у надзвичайних ситуаціях. Безумовно, при підготовці подібних презентацій вони готувалися і ще раз закріпили ці знання самі. Це були і написання різноманітних публіцистичних матеріалів до відомчих наших видань, а також до видань відомчих районної преси. Тобто абсолютно різно розширена і різногалузева робота в цьому напрямку просто необхідна. Я хотів би ще й доповнити, тому прошу. Що, розумієте, саме страшне в цьому моменті, в вашому запитанні, серед населення це є таке слово, як паніка. Тобто, коли ми в мирний час, в спокійний час виконуємо свої обов'язки, хто вчиться, хто працює, тобто все нормально. І коли проходять такі заняття, до них треба відноситися серйозно. Тому що коли, не дай Боже, стається якась така подія, і людина починає губитися, вона не знає, що робити, куди бігти, як діяти. А розумієте, коли в масштабі 10 чоловік, 100 чоловік, 200, якщо 1000 і більше, то це називається, починається хаос. Якщо люди не навчені, вони не вміють і не можуть, по-перше, самі собі допомогти, а по-друге, ще хто знаходиться поруч. Тому це дуже важливе питання, і я рахую, що воно дуже доречним і правильним, те, що треба вивчати, знати, і вони повинні виконуватися. Я бачу, що у моїх колег є ще запитання. Діма, прошу. Саша, доброго вечора, добилася Олександра. Пані Ірина, з ваших уст знову прозвучала тема з приводу проєктів. Скажіть, будь ласка, от я б хотіла поцікавитись, де можна дізнатись взагалі про ваші проєкти? Можливо, на сайті, можливо, в якихось центрах спеціальних, або і детальніше, можливо, навіть прийняти участь у них. Розкажіть, будь ласка, де? Ну, звичайно, першоджерелом це є сайт управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Там є рубрика, зокрема, громадські заходи та акції.
І там коротко описано абсолютно про всі акції і заходи, в яких можна взяти участь. Що стосується предметного, да, предметної розмови, да, щодо участі там в тому чи іншому заході, це вже ви можете зателефонувати за телефоном гарячої лінії, телефоном прес-служби, узнати точніше. Але я також хочу наголосити, що детальну інформацію про більшість наших заходів ви можете дізнатися безпосередньо в своєму ліцеї. Адже для того, щоб організувати і провести якийсь подібний проект чи захід, ми тісно співпрацюємо із департаментом освіти. І усі, абсолютно вся документація, абсолютно всі положення, умови участі прописані і узгоджені, і підписані спільно з двох сторін, із керівництвом нашої служби і з департаментом освіти. Через те, от у вас таких три джерела: сайт, телефонна жива розмова, де можна уточнити всі деталі, які, можливо, десь не прописані. Ну і безпосередньо звернутися до керівництва свого навчального закладу. Шановні колеги. Добрий вечір, пані Ольго. А я хочу вас запитати. Всім відомо, що в МНС України зарплатня досить невелика. А як з цим питанням за кордоном в більш розвинених країнах? Ну, якщо брати за границю, я читала статистику прошлого року, то, звісно, в десятки раз перевищає. У нас, к сожалению, в нашій країні поки такі професії, знаєте, для романтиків. Это действительно должен быть, ну, такой вот, как говорила Рина, мечта. Поэтому действительно заработная плата значительно отличается. Но я думаю, что со временем мы все строим страну, да, и как бы к этой профессии, опять же, мы придем к тому, что такие профессии должны оплачиваться действительно хорошо. А тогда чем вы думаете, кроются люди, начинают всю работу? Это мечта, это призвание, понимаете? Если у вас есть вот внутреннее призвание помогать другим людям, и у вас есть вот это мужество идти в эту профессию, соответственно, вы не будете смотреть, какая там будет заработная плата, да? Потому что мы как выбираем профессию? Ну, правильно мы если выбираем, да? Это то, к чему нас тянет. Это наш путь. И, соответственно, как бы люди не смотрят в таком случае, какая там будет заработная плата. Скажіть, пані Ольга, тоді як мотивувати хлопців, щоб вони вступали у вузи, щоб вони рятували людей, якщо рівень заробітної платні досить невеликий, на вашу думку? Ну, опять же таки, смотрите, в любой госструктуре есть такое понятие, да, как мы говорили, карьерный рост. И, соответственно, есть какие-то за количество лет проработаны, да, плюс звание, выслуга, да, то есть, соответственно, как бы на это надо, то, что они могут сделать карьеру в данной специальности, соответственно, заработная плата будет выше. Ну і звичайно, дуже такі сучасні, я дозволю собі доповнити, дуже сучасний такий підхід молоді насправді до цього. Дійсно потрібно цікавитися, яка заробітна плата, коли обираєш професію насправді. І, можливо, в числі перших ставити собі це запитання і тим, до кого ти збираєшся йти навчатись насправді. Але я хочу сказати, що це ще раз свідчить про те, що у нас в Україні люди, які йдуть рятувати когось, так, вони не зважають дійсно на заробітну плату. І ви знаєте, мені здається, пані Ольга, що ну, людське життя насправді виміряти в ціною в кошти, ну, підвищити її в два, ну, в три, ну, в чотири рази. Однак рятувальник іде, він не знає, чи він звідти повернеться. І якби не було цього внутрішнього поштовху, навіть якби в 10 разів була заробітна плата більша, але не було внутрішнього бажання, це нереально. Що ж, дякую, шановні колеги, прошу. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, в мене до вас таке запитання. Так? Ми сьогодні живемо фактично в умовах такого демілітаризованого суспільства, так? Коли існує безліч рухів за мир, проти війни і тому подібне. А скажіть, будь ласка, як змінилися ваші обов'язки і ваша робота порівняно з минулими, ну, навіть періодами, навіть десятками років? В плані демілітаризації? Ну, взагалі, ну, знаєте, якось зараз не актуально, фактично, ну, хоча в світлі останніх подій вже знову актуально, так, проблеми війни та миру, так, і тому подібні. Чи змінилась якось робота рятувальників? Ну, я зрозумів. Я вам хочу сказати, ну, по-перше, робота рятувальників, вона ніяк не змінилась, якщо в цілому сказати. Я не говорю, якщо в порівнянні з минулими роками, ну, більш стало сучасніше прилади, різноманітне спорядження. В цьому плані, так, да, сучасніше. Але... Спокійніше стало? А? Спокійніше стало? Я не міг би так сказати, що стало спокійніше. Навпаки, справа в тім, що ви самі розумієте, що з кожним роком, можливо, у нас не так би, як би хотілося, будується підприємство, якісь заводи, фабрики,
Але разом з тим, те устаткування, яке знаходиться на підприємствах, установах, організаціях, воно потребує постійної уваги і контролю, особливо в плані хімічно-небезпечному. Тому постійний контроль, тренування, виїзди і безпосередньо, не дай Бог, звісно, коли приходиться виїжджати на ті чи інші події, кількість цих виїздів, вона, на жаль, не зменшується. Тому я вважаю, що професія рятувальника, вона з кожним роком напруженішою становиться. І, безумовно, ми вживаємо всіх заходів з метою з тим, щоб, ну, скажімо так, запобігти. В першу чергу наш дебіт запобігти, врятувати, допомогти, він зосереджений на питання запобігання. Тому що ліквідувати наслідки, вони для держави набагато будуть більшими, аніж запобігти. Профілактику легше провести, ніж потім ліквідовувати наслідки. Шановні колеги, у нас залишається буквально 5 хвилин, тому прошу останні запитання, Катя. Ми всі абітурієнти, хотілося б повернутися до питання поступлення. І ви сказали перечень предметів, які потрібно здавати, і плюс фізична підготовка. От, мабуть, більше для Ірини, для дівчинок нормативи такі ж, як і для парней? Нормативи з фізичної підготовки дещо відрізняються, але не набагато. Можете себе відразу цим не тішити. Через те потрібна дуже гарна фізична загартованість і для дівчат також. Ну і у мене останнє запитання. Пані Ольга, як ви вважаєте, наскільки зараз є важливою ця професія, про яку ми сьогодні говоримо в Україні, особливо з тією ситуацією, яка зараз у нас відбувається? Ну, ви знаєте, ця професія романтиків, да, но вона важна завжди, тому що ситуація була різна, ми живемо в вік нових технологій, у нас достатньо багато вдома з'явилося всевозможної техніки, з'являється, да, і, як говорили, що, к сожалению, предприятия і дома у нас строятся не завжди, скажімо, на качество, поэтому всегда эта профессия будет актуальна, всегда. То есть эта профессия очень древняя, и, соответственно, она не уйдет там, в небытие там, через 2-3 года. То есть это профессия, которая важна будет всегда. Ну що ж, і вже за традицією, буквально по хвилинці, наші експерти дадуть нам поради. Прошу, шановні експерти, пані Оля. Якщо ви вибрали професію, ребята, спасати людей, да, то я вам могу пожелать удачи, да, чтобы вы не теряли вот этого вот внутреннего желания и не боялись останавливаться в связи там ситуации, да, какая у нас там в стране экономическая. То есть вы не боялись идти по своему пути. Пан Евген? Ну, безумовно, я підтримую пані і колегу. І, безумовно, я хотів би доповнити в тому плані, що наша професія, вона одна із самих благородніших професій. І, до речі, у нас один із самих вищих рейтингів як по Україні, так і в місті Вінниці і області. Понад 90% – це доводить те, що незалежно від якихось таких питань фінансування там і так далі, ми всі мріємо про одне – щоб був мир, спокій, щоб наші люди, наші вінничани, українці, вони жили і вчилися, як запобігати, але ні в якому разі, як ліквідувати і якісь нести наслідки цих подій, надзвичайних ситуацій. А вам, бажаючим, я тільки наснаги, терпіння, вміння, старання, хто вибрав і планує вибрати таку собі професію. І сподіваюся, що, знаєте, історично той шлях, який розпочався ще багато-багато років назад, століть назад, він з приходом молоді, з новими підходами, з новими технологіями, він тільки буде покращувати загальний стан нашої рятувальної служби. Ну і, звичайно, прекрасна пані Ірина. Хочеться побажати вам, в першу чергу, як абітурієнтам, це самореалізація, щоб ви дійсно зробили правильний крок в своєму житті, і щоб ту професію, яку ви виберете, вона вам приносила і задоволення моральне, і матеріальне, і, звичайно, що ви завжди відчували, що ви постійно зростаєте інтелектуально, займаючись улюбленою справою. Ну, а дійсно, якщо надумаєте стати до лав рятувальників, то ми пишаємося тим, що за всіма соцопитуваннями
за підсумками останніх років, в 2014 року маємо підсумок, що найбільша довіра населення до рятувальників є саме на теренах Вінницької області. Через те, з вашою допомогою будемо підтримувати цей імідж. Ну і, звичайно ж, яку б професію ви не обрали, хочу також вам побажати, що справа рятувальника – це справа, насправді, кожної людини. Тому що ваше життя, в першу чергу, в ваших руках. І підхід до того, як влаштовувати свій побут, своє робоче місце в подальшому, і як навчати безпеці своїх майбутніх дітей, це залежить тільки від вас. Тому, в першу чергу, запобігайте, щоб нам не доводилось рятувати і допомагати. Ну що ж, а немає найпочеснішої місії, ніж допомагати людям, котрі цього потребують. І робота рятувальників – це щоденна та кропітка праця, це щоденні подвиги та традиції, які не змінюються віками. І наостанок хочу сказати, що сьогоднішній ефір був присвячений 28-й річниці трагедії на Чорнобильській АЕС. З вами була ліцеїстка Гисева Аліна. Побачимось наступної середи.